якщо говорити про ArchiveKids, це міжнародний фестивальний рух, який зародився в Амстердамі і зараз проходить близько, ну, приблизно у 40 містах світу. З минулого року проходить вже і в Україні. Розпочався у Києві і цього року планують провести у Дніпрі. У кожному місті є об'єднуюча ідея – це поєднання архітекторів, сучасних містобудівельників, урбаністів із дітьми. Дітьми віком від 7 до 12 років. Цей фестиваль, він орієнтований на формування нового покоління мешканців Дніпра. І ми хочемо побачити, хто саме буде закладати цей початок нової міської свідомості. У Дніпрі ми обрали тему «Зелена архітектура», оскільки відчуваємо, що саме цього недостатньо. Місто, і це те, у чому дитина потребує незалежно від свого віку. І під час 4-годинної співпраці з архітекторами діти створюють свої проекти зелених міст. Вони пропонують ідеї, якими вони можуть бути, роблять ескізи разом з архітекторами, і вже по цим ескізам вони створюють міста. Якими вони будуть, ми побачимо вже на самому фестивалі. Щось таке розповісти дітям, щоб вони коли трошки стануть старшими, коли від них щось буде залежати, вони вірили в себе і мали таку віру в те, що саме від них залежить їх майбутнє і те, що їх оточує. Розкажу про своє дитинство, трошки розкажу про свої мрії, про те, що привело мене до гончарства, до саду. Мрії бути чарівником, бути такою людиною, яка щось робить, щось здає. Ну, мені в дитинстві дуже подобалось, от там якоїсь там дерев'яшки щось виточити, там з глини щось зліпити, з якихось матеріалів щось зробити, те, чого ще не було, і що тобі до вподоби, і що радує тебе і оточуючих. Проєкт для підлітків з родин загиблих та поранених учасників АТО. Його назва Dream Pro. Ми мріємо про щось, а про це ще й профорієнтація. Намагаємося їх запросити в такі різні майстерні, на підприємства, де вони можуть опинитися в середовищі, відчути на собі, як воно бути, там, мати таку професію або іншу. Діти завжди приголомшені, тому що вони бачать живу людину, котра усім цим володіє. Діти, вони бачать завжди результат вже. Вони не розуміють, як до цього результату можна досягнути. Нам проводили майстер-клас, там, де було на вибір. Либо ви ліпите своїми руками посуду, либо ви працюєте за гончарним кругом. Я вибирала за гончарним кругом роботу. Мені дуже подобалось, це дуже полезний опит. Правда, виходить, не у всіх з першого разу. Дуже подобається творчество і просто придумати щось своє, робити щось своє. Особливо потім смотри, як це подобається другим людям, як вони підтримують твою мисль, і ви йдете як в одному теченні. Я Дніпр люблю всім серцем, просто це мій найлюбіший город. Мені так подобається, як я тут постройки, які тут сади, парки, люди.